Майк Йогансен. Колискова. Моє, моєньке миле, ясне мій, спи, золотаво вовно, летить, леліє, літень в висоті, кімната весен повна, сотайтесь, соне, сотні, сніжні дні. Одчиниш двері, літо сичить і сіє, січень по вікні, днів місячне сито, коли б не коні ніжні і смутні, тебе б не понесли в осонні, спи, синку мій тоненький, найясній. На сонячній долоні. Переможного миру вам!